Ми плануємо продати статуетку, так? Хочемо продати статуетку для того, щоб зібрати кошти для України. Що мається на увазі? Що дуже багато є людей, які, в принципі, можуть собі дозволити пожертвувати велику суму на допомогу Україні. І от оця статуетка – це буде як додаткова мотивація пожертвувати суму на благо країні і армії. І буде от такий приз. Thanks for watching. If you like this video, check out these other videos from USA Today to stay up to date with all the latest news.